Прогноз погоди на понеділок, 14 серпня. Схід сонця 5 година 47 хвилин, захід 20 година 5 хвилин. Місяць у Тельці, 23-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,8 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 36,5 у 1972 та 2008 роках. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 серпня 2017 року в Миколаєві та області очікується хмарна погода, без опадів. Вітер західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 23 градуси, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 20, плюс 23 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 26, плюс 33 градуси.